Я буду фарбувати свою роботу. Це ваза. Вона дуже для мене гарна. Буде дуже стильна. Маргарита розповідає, що почала займатися у гончарній майстерні не більше півтора місяці тому. Мені дуже сподобалось процес. Та я дуже багато знайшла робот, яких я захотіла зробити. Дарина каже, що зацікавилась гончарством, тому що вона творча особистість. Займається у майстерні 5 місяців. Я робила сьогодні міску, і тут внутрі зірочка. Я це зробила, тому що я люблю їсти суп. І в мене всі ці мізки виходять маленькими. То я зробила велику мізку для супу. Віталіна розповіла, що займається у майстерні лише пару тижнів. Цього разу зробила велику чашку із тризубом. Тому що мене, по-перше, попросив батько, по-друге, мені саме було б цікаво згончарити саме цей виріб. Семирічний Роман каже, так давно займається гончарством, що вже не пам'ятає скільки. Зробив чергову чашку. Спочатку мама побачила те, що є в інтернеті таке. Я перший раз сходив і зробив таку чашку, я до сих пор з неї чай п'ю. Я хочу ще зробити всякі зділля для близьких, для мене. Засновниця і власниця гончарної майстерні Катерина Огнівенко розповіла, що до кінця 2019 року працювала у банківській сфері, але там їй не вистачало можливостей для творчості. До творчості я завжди була схильна, але тут був такий момент, що начебто малювання добре, але свою б картину я в себе вдома не повісила. Так? А гончарство ти зліпив, яке б воно кривеньке, кусеньке не було, але з нього можна борщика поїсти. Каже, ідея проводити майстер-класи для дітей та дорослих у неї з'явилася спонтанно у квітні 2022 року. Це був просто поклик і самим відволіктися від війни, якось спрямувати всю свою енергію в мирне русло, щоб заземлитися. І те ж саме подарувати людям, котрі були навколо. Катерина розповідає, що разом із колегами по майстерні беруть участь у благодійних та волонтерських проєктах. Наразі шукають грантові можливості для організації безкоштовних майстер-класів для дітей. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.